Російські хакери атакували сайти енергетичних мереж країн Балтії. Кіберзлочинці намагалися зламати системи різних компаній у Литві, Латвії та Естонії. А паралельно ще й спробували атакувати українські енергетичні мережі. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на свої джерела, серед яких працівники правоохоронних органів і комунальних служб. Припускають, що хакери пов'язані з державними структурами Російської Федерації.